Добрый день. А чому ви стоїте, а не патрулюєте? Прошу. Не чую вас. Які заходи це проводять? Заходи? Та ви маєте стати, чому ви маєте патрулювати? А ви запитаєте? На 102, то запитаєте. Будь ласка, якщо можна ваше посвідчення. Прийдіть мені. Я вас розумію, я зараз позвоню. Будь ласка, ваше посвідчення, прийдіть мені. Мені ваше посвідчення, бо я з ними з ким я розмовляю, бо я просто не знаю, з ким я розмовляю. 4 вам дати посвідчення? Прошу. Скільки? 4 чи 1 вам дати? А яке ви маєте? Ні, кожен має. Кожен має давати. Звісно. Мені просто цікаво, з ким я розмовляю. Маленько має помало. А що? Пак ударили з цієї машини. Де вам ударили? Пак ви не стоїте. Пак ви не стоїте. Пак я відходив, отак. Та як вас їм ударили? Ударили. Ви стоїте так, що коло дверей. Давайте, а що можна без зайвих предметів не бачу? Що, ви дивіться, руками не кивиться. Я не хочу трогати. Дивіться. Що ви робите? Дивіться. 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 Шановна. Шановна. Що ви робите? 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 Хлопці. Хлопці. Хлопці, ей. Хлопці. Ай, блядь, почка. Так, я там говорю, бля, за що? Добре, все, я йду з вами робити. Я йду з вами робити. Що? Добре, питається, все. Підарати. Хлопці, на. Ну що провоцирує? Добре, хлопці. На. Ей, що нам є? Що, я. Блять, зігрався все добре, хлопці. Що Бог мисли? Так що я добре, хлопці. Ну, а де ж ти тепер видіти? Ну, добре.